партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Окомела. Як казав Гомер Сімпсон, ти можеш здорово розбиратися в чомусь, але чомусь завжди знайдеться мільйон людей, які роблять це краще. У передбаченні погоди краще довіртися синоптикам, як-не-як вони зазвичай найближчі до правди. І зараз їх прогноз погоди на 19 квітня. Доброго дня, мене звати Валерія. І зараз я вам хочу прочитати прогноз погоди на 19 квітня. По області малохмарно, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 тепла, на поверхні ґрунту заморозки до 3 морозу. В день від 19 до 24 градусів тепла. Добрий день, мене звати Віталік. Я прочитаю прогноз погоди по місту. Малохмарно, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в день від 2 до 4 тепла. На поверхні ґрунту заморозки до 2 морозу. В день 18-20 градусів тепла. Передаю вітання моїй бабці Тані. Якби не було хмар, ми б так не раділи, коли з'являється сонце. Не зважайте на примхи погоди, а радійте життю. Побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.